Верховний суд Сполучених Штатів у п'ятниці оголосив, що розгляне питання дискваліфікації експрезидента Дональда Трампа з внутрішньопартійних виборів, праймерис республіканської партії на основі поправки до Конституції про заборону участі в повстанні чи заколоті. Про це повідомляє Associated Press Європейська Правда. Деталі. Найвищий суд США погодився розглянути апеляцію Трампа на рішення Верховного суду штату Колорадо, який на основі розділу 3.14 поправки до Конституції заборонив йому участь у праймери з штату через події 6 січня 2021 року, штурм капітолія прихильниками експрезидента. Судді Верховного суду визнали необхідність швидкого ухвалення рішення, тож дебати у справі відбудуться 8 лютого. Це може дозволити суду винести своє рішення до супервівторка, 5 березня, коли одночасно відбудеться найбільша кількість праймериз у Штатах, включно з Колорадо. Верховний суд США вперше розглядатиме значення і сферу дії 14-ї поправки до Конституції, ухваленої незабаром після громадянської війни та майже не застосованої після неї. Вона забороняє посадовцям, які брали участь у повстанні чи заколоті, обіймати державні посади США. Рішення найвищого суду США взяти до розгляду цю справу є найбільш безпосереднім його втручанням у президентські вибори у США з 2000 року, коли консервативна більшість суддів у справі Буш проти гора фактично вирішила перемогу республіканця Джорджа Буша молодшого.